Масовий спалах коронавірусу у місті Першотравенськ – це 120 кілометрів від Дніпра. 6 квітня тут виявили 6 хворих, наступного дня – ще 15. Населення міста – 29 тисяч людей. Станом на 8 квітня виявили 21 випадок інфікування коронавірусом. Про джерело є версія. У місті працює церква, нове покоління, на базі якої створений міжнародний біблійний коледж. Навчатися туди приїжджали люди з різних країн світу. Аби зупинити розповсюдження хвороби, з 9 ранку, 8 квітня, в'їзд і виїзд із першотравенська обмежений. Ці обмеження транспортного руху стосуються. Всіх засобів автотранспорту, але окремі е, дозволи будуть надані спеціальним е, засобам, які перевозять фармацевтичну продукцію, продукти харчування е, працівників стратегічних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, тобто визначені певні категорії критерії автотранспорту, якому дозволяється в'їжджати і виїжджати з міста. Поліція та лікарі спільно встановлюють коло осіб, які могли контактувати з хворими на COVID-19. на сьогодні звітують встановлені всі 556 людей, які перебували на навчанні у біблійній школі та могли контактувати з хворими на коронавірус. 71 людина вже підписала інформаційну згоду. Всі вони перебувають на самоізоляції. Це мешканці Тернівки, Петропавлівки та власне першотравенська.